Укрзалізниця знову підвищує ціни на квитки. Найближчим часом вони подорожчають на 10%. Чиновники кажуть, що роблять це заради комфорту і безпеки пасажирів. За виручені гроші на залізниці збираються придбати запчастини і відремонтувати вагони. Але чи стане кращим сервіс, з'ясовувала Інна Жмут. Вони ремонтують, пасажири платять. 10% у липні і 10% у жовтні. Настільки дорожчають квитки у купе та плацкарт, бо на залізниці вирішили підлатати вагони. На сьогодні ми задействовали буквально весь подвижний состав. І сьогодні в нас, як я говорив на брифінгі, кожні 6-8 хвилин утром, вечором з Сімферополя відправляються поїзда. У нас сьогодні огромна нехватка локомотивного парку. Про те, що деякі потяги ледь животіють, пасажири знають не з чуток. Цю зйомку нам надала пасажирка фірмового «Київ-Сімферополь». Двері у купе зламані, між тим квиток понад 300 гривень. А це відео пасажири ще одного кримського потяга розмістили в інтернеті. Виймається. Якщо ми виймаємо цей колишок з вікна, то відбувається наступне. Тож пасажири не впевнені, що ціна вплине на якість. Проте експерти транспортної галузі наполягають, квитки виправдано дорожчають. Бо це єдиний спосіб хоч якось підтримувати стан потягів. Бо про майже 300 нових вагонів від держави нині мова йде, але до діла поки що не дійшло. Сейчас решается вопрос о выделении средств для этой покупки. На данный момент деньги еще не выделены. Сергій Павлов вже давно слідкує за сервісом на залізниці і допомагає тим, хто цього сервісу не отримує. Каже, пасажири платять гроші за квитки, тож мають право вимагати бодай банального комфорту. І радить згадати фразу радянських часів – «Дайте книгу скарг». Більшість пасажирів жалуються тільки на словах. Ці слова ні к чому пришити. Нету документального підтвердження того, що сервіс дійсно плохий. Чиновники знизують плечима і апелюють цифрами. Збитки «Укрзалізниці» наголошують 7 мільярдів гривень цьогоріч. Тож чекати вагонного раю пасажира, мабуть, доведеться ще довго. Вони натомість кажуть, їм не так багато і треба. Хоча б маленький кондиціонер влітку, щоб не так образливо було через здорожчання. Кожен сидить і всі голі там, в одних трусах бігають. І всі обігають, це значить умиваються, умиваються, як в духовці. Інна Жмут, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».